Це диспетчерський пункт електромереж у Кропивницькому. Керування електроустановками міста тут відбувається цілодобово. На момент зйомки о 11:30 графіків погодинних відключень не застосовують, розповів диспетчер Максим Шаповал. Каже, до цього графіки погодинних і аварійних відключень були постійними. Протягом 2 місяців змінювались декілька разів на добу. За хвилину буває, приходить більше 20 дзвінків. Їх дуже багато. Ось сьогодні, допустимо, відмінили графіки. Тобто, зараз можна працювати. Але ж ви розумієте, коли ці введені графіки, коли в тебе працюють бригади, тобто, ну, не завжди є. Тобто, ти повинен працювати із бригадами. І є споживачі, які телефонують і уточняють, допустимо, є в нас планові роботи, які виконуються. Вони виложені на сайті. Такий вигляд має вимикач, який знаходиться у вимкненому стані, а ось такий вигляд має вимикач у вимкненому стані. Коли він вимкнений, і електрика далі у користувачів відключена. Ці вимикачі під час знеструмлень часто виходять з ладу, показує головний інженер підрозділу підприємства «Кіровоградобленерго» Роман Кушинов. Виходить з ладу і комутаційне обладнання, тобто вимикачі, і електрообладнання, через яке передається електрична енергія, кабельні лінії, трансформаторні підстанції. Кількість пошкодження обладнання, я так в деталях не скажу, іменно кількість пошкоджених елементів, але збільшилася втричі. Кількість технологічних порушень порівняно з тим режимом роботи, який був до графіків. Каже, всі споживачі електрики діляться на 6 черг. Графіки погодинних відключень складають і застосовують згідно з інструкцією Міністерства енергетики. Ці графіки, вони взагалі в електроенергетиці, вони були завжди. Завжди вони складалися, завжди затверджувалися, завжди існували. Просто раніше, до війни, вони не застосовувалися і люди про них не знали. Зараз вони не просто існують, а вони застосовуються в дії. Це вимушена міра для того, щоб збалансувати цю енергосистему. Якщо цього не робить, то світло може зникнути повністю в усьому регіоні або навіть у всій Україні. Пояснив, застосування відключень в області залежить від ситуації в енергосистемі України, яка щодня різна. Кропивничанка Валентина Коломієць вважає, знеструмлення можна пережити. Це не головне, це не головне. Я от всю душі вам говорю, 2 часи є, 2 часи немає, те саме. Ну, буває, і воду виключають, те саме. Але нам однаково, ми приймаємо так, як є. Ми благодаримо хлопців, їм важче набагато, чим нам, те саме. Так що ми дякуємо, що ми в себе по землі ходимо, утром встаємо, вечором лягаємо. За все дякуємо. Обов'язковою умовою роботи диспетчерів обленерго під час знеструмлень Максим Шаповал називає стресостійкість. Дзвонять споживачі, тебе ображають і розказують, який ти поганий. Ну, ти, понятно, що ти нервуєш. Ну, люди не розуміють, ви ж розумієте, що це ж все робиться не з нашої забаганки, допустимо. Да? Я теж, як на роботі, я себе розумію як працівник. А коли я приходжу додому, я теж, ну, хочу, щоб в мене було світло. Але я розумію, так як працівник, я розумію, що, ну, не буде так, як хочеться. Я вам скажу одне, що було, краще було б так, як зараз, хоча б 2 годинки. Чи, ну, його взагалі не буде. Радить навіть за відсутності графіків заощаджувати споживання електрики. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий. Суспільне новини, Кропивницький.